грають на музичних інструментах, співають, читають вірші. Думайте читати і чужому навчаєтесь. Зорость, зорадіч, бо хто матір забуває. Займаються спортом та грають у різні ігри. Я із татом гуляю свою гру, любиму ковбаса, вона називається так. Це із доміно, вона розмішуємо. Потім беремо по 4, ну, якщо двоє, то тоді по 14, якщо троє, то тоді по 9. У них що не день, то пару вечір. Вони – вихованці дитячого будинку сімейного типу. Їх 9 і всі хлопці. Діти всі добрі, адекватні, всі вони поважають друг друга, тобто всі вони слухаються. Учбовий процес ми налажуємо, фізичний розвиток дітей. У нас є і баскетбольна площадка, і футбол. Ми граємо всі, навіть папа включительно. У кожного з хлопців власне хобі – вокал, малювання, бокс, баскетбол. Аби дітлахи й далі розвивали свої таланти та ефективніше навчалися, родині подарували телефони та велосипед. А ще генератор, холодильник і морозильну камеру. Чергові 20 тонн вантажу отримали від фундації Олени Зеленської. Він для 27 дитячих будинків сімейного типу з Синельниківського та Павлоградського районів. Подарунки поїхали й до дитячого будинку сімейного типу пані Наталії. Пішов ліжко, зникне осінь, закружляє білий сніг. Осінна зима запросить святкувати новий. У родині пані Наталії теж 9 діток. 4 дівчинки та 5 хлопчиків. Я тут майже 7 років. Родина, власне, хороша, добра. Вони добре відносяться до дітей. Буває, як батьки кудись поїдуть по ділам, я смотрю за маленькими такими дівчатками. Тільки коли вони балують, то так складно. Ну, якщо скажу, так, якщо мама приїде, то вам конфети не привезуть, якщо ви слухатися не будете. Все хорошо, хорошо. Слухаються. Власні діти пані Наталії виросли та роз'їхалися. Жінка ділиться, а з будинком сімейного типу вийшло спонтанно. Ще сльози підуть. Так сталося, я була членом виконкому і привели першу нашу цю дівчинку Лену. На виконкомі розбирали, от чого в неї погана поведінка, чого дитина така грязна ходить там все. Ну, защеміло серце. Я на неї подивилася, очі круглі, вже все, вона мені в душі. Дітям пані Наталії теж подарували телефони та планшети, а ще велосипед і кухонне приладдя. Сама найбільша потреба, звісно, у всіх була генератори. От, і холодильники, пральні машини – це така побутова техніка, яка часто, як говорять, у них виходить з ладу. Ну і меблі. Подарунки збирали за запитами родин. Хто чого найбільше потребує для комфортного навчання та розвитку дітлахів. Білі хати, білі коні, тільки носики. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».